Захворюваність на ковід в Україні за тиждень зросла на понад 40%. Про це свідчать дані Центру громадського здоров'я МОЗу. І нині понад 16 тисяч хворих. Про чергову хвилю коронавірусу, готовність медзакладів і бустерну дозу вакцини ми поговоримо із професоркою епідеміологіною Наталією Віноград. Пані Наталія, доброго ранку. Вітаю всіх, хто в етері. Кількість випадків захворювання зростає, МОЗ відновлює звіти. Розкажіть, будь ласка, яка епідеміологічна ситуація станом на сьогодні і як впливає на цю ситуацію постійне переміщення людей? Давайте будемо дивитись від початку пандемії. Можемо сказати, що цей підйом, а це вже сьомий підйом захворюваності, який спостерігається планетарно. Це не лише проблема України. Він є найбільш простою людською мовою сказати лагідний на порівняння з попередніми. Ми оцінюємо не лише кількість людей, які задіяні в епідемічний процес, тобто мають верифікований, підтверджений діагноз досить серйозного захворювання COVID-19. Ні, ми сьогодні ж оцінюємо за багатьма критеріями. І, мабуть, досвід дуже хороший, достатня виставленість системи надання медичної допомоги, хороша налагоджена діагностика дає можливість сьогодні адекватно реагувати, правильно реагувати. І велика кількість людей, які вже перехворіли, щеплені. Ось разом така сума чинників, які зовсім змінили розвиток епідемічного процесу. Сьома хвиля, вона є найменша в цьому світі, те саме спостерігається в нас в Україні. Ми ж уже з вами маємо третій рік пандемії. І в тому плані, якщо подивитися, за цей час понад 611 мільйонів людей на планеті перехворіли. Та і Україна має за час пандемії більше офіційно зареєстрованих, давайте будемо то наголошувати, 5 мільйонів. І в тому плані, якщо поспівставляти дуже важливі для нас з вами параметри, це кількість людей задіяних, швидкість приросту нових випадків, тяжкість клінічного перебігу і летальність, скільки ми втрачаємо. То можемо з вами сказати, що сьогодні COVID-19 дуже є абсолютно лагідно і добре прописується в групі сезонних грипоподібних захворювань, якщо там йде трошки тяжча клінічна картина, або в групі так званих гострих респіраторних вірусних інфекцій. І ми вже бачимо те, що він буде мати визначену сезонність, це початок сезонного підйому, він буде мати осінньо-зимову сезонність, і в тому плані відсутність тяжких клінічних форм в такій кількості, як ми мали попередньо, у нас сьогодні реанімації не зайняті цими пацієнтами, і то, що в нас задіються більш складні форми, мають старша вікова група, це абсолютно норма для цієї групи інфекцій на загал, для всіх, будь-яких, не лише для коронавірусу. І то, що задіються сьогодні діти молодшої вікової групи, ну але ж подивіться, вони, якщо навіть госпіталізовані, то тривалість госпіталізації дуже коротка. Це є декілька днів. Це говорить про те, що вірус уже з пандемічного варіанту перейшов в сталий, для нас він прописався в людській популяції, один із видів гострих респіраторних вірусних інфекцій, який буде з нами далі йти, очевидно, скільки буде існувати людство. Тобто я правильно розумію, да, що ковід перетворився на щось на кшталт грипу, сезонне захворювання, яке буде з нами завжди. Так. Скажіть, чи є можливість зараз надати людям потрібну допомогу? Медична система зараз зазнала змін, з'явилися виклики воєнного часу. Чи витримує система навантаження? Дуже правильне питання і нагальне питання. У нас значна кількість тимчасово переміщених осіб. Якщо на початку це був потік з зони бойових дій на захід України, а потім там на закордон, то сьогодні в нас є зворотні потоки і дуже інтенсивні. А потік що на захід, а потім з заходу назад додому на схід, це є дуже збуджуючий чинник, там ми так називаємо в епідеміології, який призводить до активації епідпроцесу. Якби, може, не було таких міграційних процесів потужних, то ми б навіть мали нижчі показники захворюваності у нас в Україні. Адже ми дуже мали високі показники впродовж попередніх двох років, тобто велика кількість
кількість людей перехворіло, а від того вони мають природній, дуже потужний, захищений постінфекційний імунітет. А от стресова ситуація, війна, біда, і це триває теж уже не перший місяць, призводить до того, що наступає така так звана хронічна імунодефіцит, зниження опірності організму. І як наслідок того, навіть невеликі дози в цьому, а переохолодження, а неадекватність їжі, а стрес від втрати житла, людей близьких, друзів, родичів, це все разом, це сумація чинників ризику, ми називаємо в епідеміології, так само є таке поняття. Це обов'язково призведе до того, що буде погіршення епідемічної ситуації і в групі респіраторних вірусних інфекцій. Оскільки зараз осінь іде у нас, окрім міграційних процесів, це є формування нових колективів. Війська, призов, це є вищі навчальні заклади, це є наші школи, там, де навчання йде очно. І в тому садочки. Давайте беремося докупи, це буде навантаження на транспорт. Тобто це буде ще одне місце, де перетинаються потоки людей, і ймовірність зростає, ризики зростають зараження. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація у нас з вакцинацією? Чи достатньо вакцин, наскільки активно люди роблять щеплення? Знаєте, ми маємо на сьогоднішній день достатньо так серйозно поставлено вже ту мережу отримання вакцин і проведення самої процедури вакцинації. Це є достатньо непросте завдання, але воно виконується ефективно, оскільки продумано було з врахуванням потреб, кому в першу чергу робимо вакцинацію. Зараз буде долучатися будь-хто, кому треба. Війна своє внесла, потоки, міграція, не було до якихось інших справ. Життя треба було зберегти. Багато хто не має другої дози, яку би мав мати. Але ті, хто поїхали за кордон, там буде все виставлено належно. Ті, хто повернуться до своїх місць або залишаються тимчасово переселеними в інших регіонах, теж будуть мати абсолютно кількість вакцини, дозволяє охопити всіх, кому належно зробити цю вакцинацію. А яка у нас ситуація вздовж лінії фронту? Як можливо надавати хворим допомогу там? Чи є якась статистика, можливо, по тих напрямках? Для цього уряд робить все можливе, щоб здійснити евакуацію з зони бойових дій. Для спасіння життя, перш за все, оскільки там є порушення на критичних моментів, які визначають існування людини, це водопостачання, це адекватне харчування і забезпеченість ліками. І починаємо з цих трьох позицій, вони будуть визначати, а не щеплення проти ковіду ситуацію. Сьогодні, якщо люди знайдуть безпечне місце для перебування, не під бомбами, тоді постане питання про якісь подальші дії в плані імунопрофілактики. Питання по захисту військ відпрацьовано належно і правильно, а по людям, які залишилися в зоні бойових дій, на сьогоднішній день є велике питання волонтерам довести туди буханку хліба або пляшку води. От ви згадали про постачання ліків. А як взагалі в Україні ситуація з постачанням ліків? Чи змінилася вона, чи скрізь є необхідні ліки? Ми ж розуміємо, з огляду на війну, ці ланцюжки могли змінитися з поставки. Проблеми. Ну, я розумію, що про це ми не будемо дуже широко оголошувати, але хочу сказати, що це був один із пріоритетів із врахуванням мінно-вибухових травм, які зазнає населення цивільне, не беру за війська говорити, давайте ми ту тему потім, а по цивільному населенню це є необхідність по хронічним захворюванням забезпеченість діабет, серцево-судинна. І це було пріоритетом, це було виставлено, ми дістали підтримку і дуже значну, яка крайне була необхідна. І сьогодні по життєво важливим напрямках ми маємо абсолютно закриті всі позиції. Дуже вам дякую, що знайшли для нас час. Дякую вам за вашу роботу. Я нагадаю, з нами спілкувалася Наталія Виноград, епідеміологиня, професорка.